Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр Довгий, компанія «Балістика». Сьогодні до нас завітав друг нашої компанії Іван Мовчанець. Насправді, причина візиту – це він хоче взяти додатковий ремкомплект на стяжку, те, про що ми говорили в попередніх відео. Але під час огляду його плитоноски, яка вже використовується скільки? Два роки. Два роки. Ми помітили, що є цілий ряд змін, які ми маленькі вносили на протязі цього часу в плитоноску і навіть не помічали, що їх вже накопичилось так багато. Тому ми хотіли би зробити такий міні-спільний обзор. По-перше, можливо, Івану є що сказати про досвід використання, і потім ми окремо зауважимо на тих маленьких моментах, змінах, які відбулись за ці два роки з плитоноскою M3 Pro. Тоді, можливо, Іван, ти знімеш плитоноску, і ми... Так, звичайно. Так. У нас один мікрофон на двох, тому я буду сьогодні працювати з мікрофоном. Зараз я спробую навіть його зачепити до Івана, бо я думаю, зараз ми почнемо з того, що він розкаже про свій досвід використання, а далі ми почнемо про зміни. Отже, ця плитоноска була придбана мною в 2019 році, використовував я її в піхоті. От, серед її переваг це в першу чергу надійність, зручність і відповідність тим вимогам, які висуваються. Тобто вона модульна, і можна повністю під свої потреби переробити. От, і, звичайно, вона береже спину. Тобто такого відчуття, як після Корсару, не буде. От, завдяки, не в останню чергу, еластичній стропі отут. Вона обхоплює, вона тягнеться. Наша стропа спеціальна, еластична. Якщо правильно підігнана плитоноска, то воно обхоплює як корсет якраз в межах ребер і підтримує спину. Що ще дуже сподобалось? Анатомічні лямки. Вони широкі і вони достатньо товсті. Тобто тут всередині пінка, воно вагу і самого бронежилета, і того, що на ньому навішано, розподіляє по всьому плечу. Не зосереджується десь в одному місці, не давить, тобто взагалі бомба. Хіполон. Дуже зручно прикладати приклад АКС і просто того ж АК-74. Там сталева накладка і зазвичай з Корсара він зісковзує. От. А тут він прилипає до нього. Ще сподобалась відсутність клапану. Багато хлопців, які мають плитоноски з клапаном, жаліються на те, що при пересуванні тут підсумки з магазинами починають відлипати і плитоноска розкривається. Тут за рахунок замків такої проблеми немає. Плюс ці самі замки, вони ще доопрацьовані, вони от розсверлені, тобто не дивлячись можна спокійно завести, воно саме заходить. З таких власних доопрацювань в балістики можна замовити м'яку броню. От для камербантів, камербант скелетний, можна кріпити з обох боків. Перевага м'якої броні, ну, по-перше, це її вага, вона легка, вона еластична і захищає від уламків, тобто від ручних гранат, від вогів, воно може їх зловити. От. Підлаштувати можна під себе за рахунок системи Молля на підсумку до броні і зворотньої тут от системи на камербанті. От він подвійний, тобто можна закріпити саму броню зсередини, а ззовні закріпити аптечку, гранатний, автоматний підсунок, радійку, що зручно. Іван, я дивлюсь, ти закріпив м'яку броню. По-перше, взяв достатньо велику, дивлюсь, 15 на 30 сантиметрів, і вона в тебе закріплена якось незвичайним чином, способом. Так. Да. Можливо, скажеш, чому і як? Ну, багато плитоносок з замком в аналогів інших. Проблема в тому, що в них броня починається м'яка. Ось тут, от, за замком. Тобто вона аналогічно кріпиться на молі. І виходить, що між плитою і м'якою броньою досить велика дірка виходить, куди може влучити відповідний осколок. От. Я закріпив нештатним чином. Ось ви бачите, що тут є система моля. Тобто, з штатними кріпленнями, так, тобто вони не використовують. Я взяв просто стропу з двохщільовкою.
і закріпив її от трохи ближче, щоб виходило внахльост. Таким чином я повністю захищений спереду, ззаду, збоку. І не втрачаючи в мобільності, в легкості, ми отримуємо мінімалістичний аналог загальновійськового бронежилету. Дуже класно, дуже зручно. Ще одна така фіча, яка використовувалась, ну і використовується на плитоносках з клапаном, там де липучка, ну класика. Плюс в тому, що підсумки можна ліпити один до одного. Тобто ми отут от 6 в ряд, 3 магазини вліпили. І далі тут у нас радійки, ще магазини, гранати. Живе у нас, тобто, що потрібно. Так. І воно близько в доступі. А тут за рахунок замка є втрата двох чарунок Моллі. От. От тут, якщо видно, нештатний спосіб. Тобто одну стропу ми пропускаємо як потрібно, а другу ми просто внахльот закидуємо. І тут чіпляємо. Тобто тут оспроївський підсумок, тут кнопка. Зручно. Отут от, це ми спробували зачепити наш штатний колчан таким самим чином. В принципі, цілком виходить. Гарне рішення. Ми насправді вдячні Івану за те, що він підказав, бо ми таким чином, ну, не використовували і не рекомендували. Але цілком нормально виходить. Ще, мабуть, треба зауважити, що в тебе нестандартні плечові лямки стоять. Так, я невисокого зросту, 1.73 м. Тому такі от стандартні лямки, які йшли, вони мені не підходять, тому що при такому от регулюванні велика частина цієї лямки не фіксується. Тобто відсутнє велкро, тут хіполон, і воно починає просто йорзати, шуршати, воно відволікає, заважає, плюс ця частина, вона виходить так відігнута, і за неї чіпляється автоматний ремінь. Я замовив в балістики, ну це функція, в них можна це замовити, отаку от лямку. Вона тобто коротша. Без гіполону. Тобто так. Фактично одразу починається робоча частина ліпучки. Ага. Кому так само потрібно, ну, в кого там зріст не, ну, вимагає більш короткої лямки, замовляйте безкоштовно, ми вам виготовимо і надішлемо. Головний плюс, що плити знаходяться там, де їм потрібно бути. Що передня, що задня. Тобто задня не звисає. Це головний плюс. Так. Чи є ще на чомусь ти хотів би окремо зауважити, чи перейдемо до аналізу порівнянь моделі 2019 року і 2021? Один момент – це вентиляція. Багато виробників роблять 3D-сітку на чохлі і подушки. Але фішка балістики в тому, що тут плита ергономічної форми, тобто тут справді проходить повітря. Ну і скелетний камербан. Тобто влітку в цьому справді не жарко. Можемо переходити. Тоді переходимо до порівняльного аналізу. Ну, почнемо в першу чергу, мабуть, з плечових лямок. Давайте порівняльний аналіз буду робити я, тому я заберу мікрофон. Так буде зручніше. Відносно порівняння. В нас змінилась форма гіполону. Якщо тут бачите, тепер використовується лазер-кат порівняно з тим, як воно використовувалось до того. Крім того, ми змінили трохи тильну частину. По-перше, ми вкоротили на 5 см загальну довжину, щоб якраз для людей з ростом 1.70 м було більш комфортно носити. Тому зменшили на одну ячейку моле. Але зробили ось таким чином більш естетично. Крім того, замінили кріплення для гідратора на безпосередньо стропу. Ну і ви бачите, що взагалі стропа в 19-му році використовувалась фарбована, а зараз це йде повністю плетено, що стосується ММ-14. Слідуючий момент по плечовій лямці. Вона десь сантиметра на півтора в нас стала вужча. Зробилось це для того, щоб під час підйому рук сама плечова лямка не впиралась в шию. Це що стосується плечових лямок. В Івана, як ми бачимо, вже кріплення плити було зроблено трохи нижче, типу до опрацювання, про яке ми вже говорили. Слідуючий момент, якщо бачите, блок кріплення для системи швидкого скидання став змінений. Тут у нас, якщо бачите, була стропа в підгін.
Таким чином зроблено зараз, у нас зроблений окремий шов, і всі ці стропи заходять всередину, а зсередини вони вже закріплені додатковими закріпками. Слідуче, що ми помітили, достатньо сильно змінився заднє кишення під гідратор. Якщо видно, раніше вхід в кишеню мав ось такий вигляд, тобто назвемо це класичний, але він робив досить обмежений вхід, тобто вузький вхід в саму плитоноску. Зараз в зразку 2001 року вхід ми починаємо аж звідси, і широка блискавка фактично робить в нас так, що це в нас пулер, широченний вхід. Тому дуже зручний доступ до того, що знаходиться в нашому рюкзачку. Слідуючий момент, змінились кріплення для гідратора. Тут використовувалась більш тонка стропа, її посилили, зробили на звичайну класичну стропу. Це що стосується цього блоку. Відповідно, зараз ми ще змінили кріплення для системи швидкого скидання, якщо тут воно було нез'ємне, і відповідно, якщо виходив з ладу там на протязі експлуатації сам тросик, його замінити було достатньо проблематично. Тепер сам хлястик у нас зйомний і є як розходний матеріал, відповідно, легко змінюється. В нас змінились постачальник Velcro. Якщо Velcro раніше йшло крашене, ми замовляли, щоб його фарбували під MM14 саме для нас, але якість фарбування була така, на 4 з мінусом. То зараз в нас вже йде заводське повністю фарбування, яке тримається на багато краще. В принципі, якщо я не помиляюсь, це всі ті зміни, які відбулись на протязі останніх 2 років. Так, це багато дрібних змін, але в цілому виріб став геть інакший. Дякую за увагу. Можливо, ще щось, Іван, хочеш додати? Дякую може... за плитоноску. Дуже сподобалось. Нема за що, користуйся. Насправді, видно, що вона там трошки потерта, але в цілому, так, якщо подивитись, із моїх зауважень, що я побачив, це блискавка, яка на тильній стороні на самому гідраторі вже є потертості по нитці, яка утримує зубчики. Можливо, вже там через якийсь час буде вихід з ладу цієї блискавки. Тому в цьому виробі ми ще не змінили, але зараз будемо, мабуть, змінювати на реверсну блискавку, щоб захистити її від протирання. В іншому, в принципі, я як розробник і виробник цілком задоволений, що навіть на протязі 2 років вона абсолютно ніде не має там щоб шви розійшлися або якісь там виробничі браки були. Тому ще раз дякую, що дякую, приділив нам час і зробив цей спільний огляд на плитоноску. Бажаю, щоб вона ще послужила якийсь там період часу, і замовляй нас ще щось, тестуй. Обов'язково. Все. Дякую тобі. Дякую. На все добре. Дякую вам за увагу. На все добре.